Тривалий час постать Михайла Коцюбинського досліджували з точки зору російського світобачення, кажуть науковці, і часто замовчували про його часом європейські погляди. Майже 20 років Коцюбинського європейського вивчав професор Ніжинського державного університету імені Гоголя Олександр Ковальчук. І ось, власне, плід його праці – монографія візуальної творчості Михайла Коцюбинського, актуальна для України, яка переживає складні часи. Мені здається, що про такого Коцюбинського, Коцюбинського сучасного, адже ми теж знаходимося в якомусь часі постреволюційному. От, і розуміння Коцюбинського в спектрі нашого часу, європейського, коли ми беремо нові ідеали, ми бачимо якусь нову естетичну мету, якісь нові духовні підходи. По-моєму, таких книг з'явилось не так багато. Презентацію монографії приурочили до 80-ї річниці з дня відкриття першої експозиції у меморіальному закладі. Літературний діалог об'єднав чернігівських і ніжинських науковців. Автор видання, прочитавши цілу лекцію на тему «Візуальне у творчості Михайла Коцюбинського», зізнається, що, готуючи дослідницькі матеріали до друку, відчував відповідальність перед класиком української літератури. Це дослідження творчих творів Коцюбинського через призму, а яким же візуальне постає у Коцюбинського, як воно еволюціонує. І фінал – це, звичайно, онтологічна оптика, теж небачене явище. Я просто не пригадую письменників з онтологічним баченням, поставленим онтологічним баченням, коли глибинні процеси життя піднімаються на поверхню і візуалізуються. Про себе на презентації він нічого не розповідав. Про скромного автора говорили його колеги, викладачі університету. Професор Олександр Ковальчук, автор понад 150 наукових статей, низки монографій і підручника для 11 класу, виявляється, колись був будівельником і вчився у технікумі. У Ніжині закохався у літературу, і сьогодні він науковець високого рівня. А ще колеги Олександра Ковальчука подякували його дружині Ользі за те, що свого часу не відпустила чоловіка шукати наукове визнання в іншому краї.